Ремонтні роботи біля пам'ятника Сташкову у Дніпрі обіцяють завершити за пару тижнів. На тому місці, на набережній Січеславській, давно провалилася плитка. Частину тротуару розрили і загородили парканом. Місцеві кажуть, ремонту вже півтора року. Представник КП «Дніпроводоканал» Сергій Чинчевич повідомив, були пошкоджені плити перекриття колектора, що побудували ще на початку 70-х років минулого століття. Ці дві залізобетонні плити нестандартні, тому завод так довго їх виготовляє. Ну, плити вже у нас на складі, тому от буквально, може бути, завтра, післязавтра ребята стануть і бригада стане строїтелі, освободяться з другого об'єкта, який не закінчують, перейдуть на цей, розібрати, демонтувати, і потім вже повернути всю цю плитку, газон, ну, тобто привести в первоначальний вид.